Ребята, от треба задуматися, що буде, якщо пральна машина у вас плигає. Ось так вона ось пригає, скакає. До чого це може призвести? Це може призвести до спалаху. Спалах, самі розумієте, що може бути. Тому не ігноруйте цей сигнал. Якщо машинка пригає, обов'язково не беріть. І я приїду вам і відремонтую, щоб у вас не було от такого згорання, як ви бачите.